Сільські ради на Хущині дотаційні, як і сам район, на 92%. Бюджет села навіть не спроможний забезпечити працівників сільських рад зарплатнею. Наразі ІЗО у найвигіднішому становищі. Тут власні надходження до їхньої казни перевищили сподівання. Тому гроші у них є і на заробітну плату своїм працівникам, і на інші потреби. Більше того, почали працювати і на розвиток. Чого не скажеш про інші села, де з року в рік виникає одна і та ж проблема. Цьогоріч вона найбільш актуальна. Річний фонд оплати праці у нас сягає 520 тисяч на рік. Своїх власних надходжень ми маємо 290 тисяч в рік. Фонд оплати праці місячний – це в нас 40 тисяч перша стаття, і нарахування на неї 10 тисяч. Зараз, порядка 50 тисяч. Купашневі на оплату праці власних грошей вистачає на 5-6 місяців. Відтак змушені щоквартально звертатися у район із відповідним клопотанням щодо фінансової підтримки. На зараз досить така абсурдна ситуація, особисто по нашій сільській раді, коли на руки я маю там гривень на 600 більше від прибиральниці. Це особа з вищою освітою і маючи стаж державної служби більше 15 років. Ми прораховували, якщо буде підняття, то нам це ще десь буде порядка 200-250 тисяч не хватати на заробітну плату. Наразі проблема виникла гостро тому, що при формуванні бюджету враховувалися інші аспекти, ніж зазвичай. Б'ють на те, щоб ми побільше збирали податків, тобто власних надходжень. Якщо їх нема де зібрати, що робити? Ми, сільська рада є дотаційна на 92%. Безвихідна ситуація, і нема ні виробництв, нема ні таких потужних платників податків, які б могли чимось посприяти в сільську раду. У Нанкові теж непроста ситуація. Тут власних коштів вистачає ще на менший період, ніж у Купашневі. Наразі це всього 3-4 місяці. Торік було дещо більше. Саме у зв'язку із підняттям мінімалки відбулися такі зміни. Це вистачає. Тут зараз ми практично квітень будемо забезпечені. Все. І потім весь рік ми є дотаційною сільською радою, так як всі інші в районі. У нас власних коштів недостатньо. Мало розвинути власного бізнесу, малі надходження до бюджету. Сільською радою було переглянуто податки. Податки збільшені в цьому році, в 2017-му будуть. Але ми також нам їх не вистачить для утримання сільської ради. В інших селах теж не без проблем, однак період, на який вистачає їхніх власних надходжень, різниця. Як удалося з'ясувати, трохи краща ситуація у Нижньому селищі і Березові. Позаяк, там більше робочих місць, відтак і більше платників податків. Найкритичніша ситуація в Липовці, адже там працівники сільради уже без зарплати. Ситуація у нас зараз така, у нас зараз не вистачає, у мене виплати заробітну плату за лютий місяць, за лютий тільки дали аванс. І зараз в ожиданні районної сесії, районна сесія пройде, може виділити, ситуація погана. Наразі працівники Липовецької сільської ради у кількості 7 чоловік другий місяць поспіль не мають заробітної плати. Заборгованість за 2 місяці складе більше 46 тисяч гривень. Березень закінчується, а районну сесію планують лише на 31 березня. Тож людям доведеться ще чекати на чесно зароблене. На сьогоднішній день необхідна сума для того, аби сільські ради могли належним чином виплачувати заробітні плати, як головам сільських рад, так і усім працівникам, дорівнює для забезпечення на 7 місяців близько 700 тисяч гривень. Відповідні всі клопотання підготовлені від фінансового управління за моїм підписом на ім'я голови ради. Голова ради призначить сесію, вносимо пропозицію, приймаємо відповідне рішення і фінансуємо.